Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Перевага України у війні з Росією вимірюється не лише хаймерсами та несемсами. На зсу працює штучний інтелект і найпередовіші технологічні розробки світу у поєднанні з неймовірним українським духом і завзяттям вони дають неймовірний результат. Пише в своєму телеграм-каналі Орес Сохар. Американський генерал Марк Мілі певен саме так будуть вестися війни майбутнього. Розкажу про декілька кейсів. Сьогодні перший є така собі компанія Palantir – таємний розробник програмного забезпечення для спецслужб США та Пентагону. Палантир це відсилка до фентезі Толкіна. Таке собі всевидяче око. Компанія працює з аналізом даних. Починала вона з алгоритму відстеження шахрайських транзакцій. Потім нею зацікавилося ЦРУ, вклавшись у стартап фінансово. Palantir створила для американських спецслужб глобальну систему стеження, і нібито допомогла вистежити та вбити самого Усаму Бен Ладена. Україна використовує дещо інший продукт платформу управління боєм. Система збирає дані з усіх джерел, комерційних супутників, радарів, наукових датчиків і камер, розвідувальних супутників НАТО, дронів соцмереж і так далі. Потім весь цей масив аналізується і передається через StarLink, до центрів управління і, зрештою, на планшети підрозділам ЗСУ, які миттєво можуть завдавати ударів точно в ціль. Далі за допомогою дронів оцінюється ефективність цих ударів. Система допомогла ЗСУ здійснити стрімкий ривок на Харківщині та Херсонщині. Наші війська знали все про позиції росіян, вибиваючи їх перед контрнаступом. Палантір дозволяє зняти туман війни, на який досі покладаються расисти. У будь-який момент штучний інтелект може проаналізувати тисячі джерел інформації та видати на екран у Києві чи Вашингтоні позиції ворога, власні позиції, найбільш ефективні засоби ураження і так далі. Далі буде про наступні кейси, пише Сохар. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.